Торговий павільйон замість ось таких мафів виріс на вулиці Зеньковецької, 70 в Ужгороді. Самовільна забудова обурила містян. Негативно, звичайно, як може бути по-іншому? Ну, раз не реагує ніхто більше, то що ми можемо зробити? Я не знаю, самовільно чи ні. Так треба наказувати, якщо немає розрішення, звісно. Самостроя не повинно бути тут, щоб парковочки зробили. Звернення про порушення містобудівних норм через нелегальне будівництво торгового павільйону надійшло до депутатів Ужгородської міської ради. Питання підняли на другому пленарному засіданні останньої сесії. Виданий дозвіл на 4 окремі мафи, але на їх площі зведено один величезний статичний торговий павільйон. Мій проект про скасування дозвіл на встановлення мафів. Зараз цей дозвіл скасували. Наступний крок – це рішення про демонтаж. Тут є варіант – або добровільно демонтовують, або примусово силами муніципальної варти. За проголосували 25 з 37 присутніх депутатів. Рішення про скасування дозволу на встановлення мафів прийнято. Далі – рішення про демонтаж.